Так, вот так растите, но немножко подальше, да. Вы не вставайте. Вставайте. Все подошли. Мы подошли к портрету Петра Пантелеевича Василенко. Это подарок галерее от известного украинского художника из Харькова Ковтуна Виктора Ивановича. Сердечное ему спасибо. И мы сегодня поговорим именно о нем, о Петре Пантелеевиче Василенко. Поэт, прозаик, краевед, почетный гражданин Печенежского района. Родился в Мартовой. Биографию рассказывать не буду сегодня. У всех есть возможность почитать вот эту книжечку, которая собрана членами клуба любителей прекрасного и издана. Здесь материалы по его биографии, по творчеству, отзывы друзей по перу. Книга интересная. А сегодня мы с вами обратимся вот к этой книжке. «Сказание про землю Слуцку. Починисте поле». Она издана в 2000 году. Сегодня 20-й год. Так что юбилейная книга. Небольшая, но очень содержательная. У своей поэмы відомий український поет щиро і натхненно оспівує і возвеличує рідну землю України. Поема наскрізь лірична, поетична, написана добірною українською мовою. Перед читачем постають барвисті яскраві краєвиди, ландшафти, сторінки історії від перунових часів і до поетових. Увесь твір – світлий і величний гімн Печенізькому краю, Слобожанщині, непогасній Україні. Вот посмотри, вы послушали, что здесь написано в предисловии. И рядом с портретом находятся картины. Это не случайно. В Печенежском районе проходил также пленэр, и студенты рисовали, создавали свои шедевры нашего края. Вы послушаете песни, стихи. Стихи будут читать учащиеся лицея имени Генриха Семирадского. Вокальная группа под руководством Нины Федоровны Пановой исполнит песни на слова Василенко. И вы, вслушиваясь в тексты, стихов, песен и обращая внимание на эти картины, вы увидите, насколько люди талантливы и в стихах могут выразить свою любовь к родному краю и показать то богатство, которое у нас находится, и живопись, художники, сколько они близки, поэт и художник. Нина Федоровна, пожалуйста. О поле, барвоцвітне поле, ти честь рібляста повела, до тебе нас висока доля, любов незгасна привела. Обійме душу ніжно трепет, струна небесна забринить, коли над степом лине стрепет, велично лебідь пролетить. Цвітуть блакитні небосхили, на тапчаку жива роса, не помарніє вже ніколи довків божественна краса. Кружляє чайка білокрила, цвіте косарик край води, не помарніє, ми зігріли красу серцями назавжди. На тихі води, ясні зорі, від Бога маємо права. Нам поле, печенізьке поле, серця і душі зігріва. Стояли осторонь і теж створили твір на вірші Петра Василенка. Країна лебідь, печенізьке поле, земля медами, поїть барвоцвіт, а молоком густу траву довкола вже поїть тисячі
белини хліб. А молоком густу траву довкола вже поїть тисячі белинних літ. Орлине небо і лелечий обрій безмежне срібне поле повели. Лише вродливі, мужні та хоробрі в краю пісень родитися могли. Лише вродливі, мужні та хоробрі в краю пісень родитися могли. На тихі води ясні, ясні зорі, від Бога, Бога маємо права. Нам поле, поле, печеніське поле, серця і душі, душі зігріва. Нам поле, поле, печеніське поле, серця і душі, душі зігріва. Ривок з поеми печені... сказання про землю Слобідську, печеніське поле. Люблю я поле. Люблю я поле в пору світанкову, коли колосся ледве-ледь шемрить, немов неквапно почина розмову до сонця, що за обрієм горить. Повітря чисте, на траві роситься, від тихих нив очей не відвести. Духмяно пахне свіжа ораниця, і духом хліба віє скирти. Розкрили очі соня хилобаті, ланів розорених, джолині ліхтарі, і славлять працю жайвори завзяті, степів і нив, довічні кобзарі. Україно, сіються дощі на твої розвеснені роздолля, і як вірші у моїй душі проростає в буднях твоя доля, і як вірші у моїй душі проростає в буднях твоя доля. Далечу чаї, до небес підводяться тополі. Україно, повсякчас мої, всі твої і радощі, і болі. Україно, повсякчас мої, всі твої і радощі, і болі. Доки буде наш шумацький шлях, житнє зерно не забуде поле, небо війни не розлюбить так, Україно, не помреш ніколи, небо війни не розлюбить так, Україно, не помреш ніколи. Петро Василенко, і засвіти своє ім'я. Ти сам собі, судьба твоя, відкрий планету невелику, знайди в пітьмі надного зірку, яка без назви не сія. Люби в собі своїх краян, дай крила пісні, їм гарну книгу напиши, чила підкову викуй, чилан засій, нехай буя, обрав мету, не зрадь ніколи, аби не згайнувати долю, спіши. Глибинна течія життя спішить за видно коло, мобілізуй снагу і волю, і засвіти своє ім'я. Коли помру і на мою могилу паде блакитна крапелька небес, то
буде знак, що я у ту хвилину позбувся смерті і навік воскрес. То буде знак, що я у ту хвилину позбувся смерті і навік воскрес. Мій вільний дух витатиме над вами, моя душа ходитиме між вас. Я з вами розмовлятиму вітрами, я віршами вертатимуся в час. Я з вами розмовлятиму вітрами, я віршами вертатимуся в час. Ви будете і жити, і радіти, коли озветься молодецький грім, то я до вас на мові повноліття озвуся серцем радісним своїм. То я до вас на мові повноліття озвуся серцем радісним своїм. А як веселка спалахне квітчаста над полем говінкої ярини, то побажає вам добра і щастя моя душа з дзвінкої вишини. То побажає вам добра і щастя моя душа з дзвінкої вишини. Петро Василенко, я люблю вас, люди. Не журіться, люди, я ось не журюся, що в горлині слова з часом спопелюся. Та, немов відунська купина казкова, відроджусь опісля у пейзажі слова. Не журюсь, що, може, на світанні стану над квітучим лугом хмарою туману. Бо чого журитись? Все йде, минає. Лиш душа ніколи світу не зникає. Я люблю вас, люди, вами я свідчуся. Я вам з потойбіччя серцем усміхнуся. Дякую всім за увагу. Спасибо.